Управда кіно стартував всеукраїнський фестиваль короткометражного кіно для дітей та підлітків «Єдність і толерантність». На фестивалі представлені кінострічки як із України, так і з інших країн світу. Головна мета показів – допомогти дітям зрозуміти, що таке толерантність. Ну, просто ніколи не можна обіжати друзів, які, хоч вони маленькі, або вони карлики, ну, ніколи не можна кого-то. Просто ми можемо, в дитинстві вони будуть карликами, а коли вони виростуть, вони будуть багатими, а ми – бідними. Друг друга не можна обіжати. День-день, чуєш мене? Так. Це дружба. Я попливу без тебе. Толерантність – це доброта ко всім людям, це не обов'язково до старим, це ко всім людям. Разом із маленькими глядачами на кінофестивалі були їхні класні керівники. Педагоги в один голос сказали, що подібні фестивалі треба проводити якомога частіше, бо такі соціальні навички, як толерантність, треба розвивати з дитинства. Ми тільки що обговорювали з моїми учнями ці фільми, і вони зробили правильні виводи, абсолютно. То, що ми їм розкажемо, покажемо, так і не виростуть. Не обійшлося і без зіркових гостей. Свій перший короткометражний фільм «Полудень» представив режисер із Венесуели Іван Маца. Ця кінострічка заснована на реальних подіях, які є звичними для шкіл Латинської Америки. Цей фільм заснований на реальній події з життя, коли діти хотіли побитися, бо їх спонукали до цього інші діти. Ця проблема актуальна для Латинської Америки, тому що старші, більш сильні діти давлять на молодших. Моя історія у фільмі про двох хлопчиків, на яких давило суспільство, щоб вони побилися. Я думаю, глядачі зрозуміють фільм, тому що ця історія універсальна. Діти легко зможуть зрозуміти, що там відбувається. Те, що відбувається з героями, близька проблема для дітей. Фестиваль «Єдність і толерантність» проходитиме у кінотеатрі «Правда кіно» до 1 жовтня включно. Кирило Бережний, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.